Круті береги та спокійна течія попід високими деревами – місце просто створене для гарного відпочинку. Якби тут не було стільки пластику. Його накопичило стільки, що на Боржаві утворились довжелезні сміттєві затори, по яких можна навіть ходити. Кажуть, в Україні нема штучних островів. Втім, це неправда, поза як я стою на одному з десятка таких на річці Боржаві. Щоправда, вони пластикові, і їх сформували відходи, які течуть сюди з сусіднього району. А в місці нашарування товщина на носі сягає понад метр. Таких місць у нас є кілька на території нашої сільської ради і нижче по течію на території Квасівської сільської ради, Великобереської і в той бік також. Тобто це не одиничне явище, це... Таких островів штучних є, на жаль, багато. Пластикові затори тут утворились давно. Пляшки просто перекрили русло, і вода ледь тече. І з кожним підйомом річки непотребу стає більше. 90% ПЕТ-пляшки, будівельний мусор, пінопласт. Буває, що в нас тут і холодильник пливе Боржавою, телевізор. Головна причина, що десь мешканцям тих сіл, чи немає в них централізованого вивозу побутового сміття, чи немає в них місць складування чи утилізації таких, ну вони все скидають у річку Боржаву. Перші затори на Боржаві виникли після падіння дерев. Вони і стримували значну кількість пластикового сміття. В селі, як могли, боролися із завалами. Особливо розчистку вели у місцях відпочинку. 13, якщо я не помиляюся, у Нижніх Реметах і звільнили русло річки від цього сміття. А нижче по течії у нас просто немає ні можливостей, ні фінансів, ні спецтехніки, щоб цим займатися. Це все, коли піднімається вода осінню, весною, це все і сміття разом з ним піднімається і тече вниз, і спливає вниз по течії. Зараз ці острівці розрослися до колосальних розмірів. Пластик під дією сонця з часом виділяє токсини, забруднюючи воду та отруюючи рибу. Її, каже тутешня рибалка, стало в рази менше. Люди вже всюди кидають у річки та за них харашують усе. Не дивляться, що. Що приніс, то викинув туди та й пішов. Так само у нас Іршавка, річка там, то же саме все. Захаращено. Втім, сміттям усіяні й береги, куди не глянь, схили та навіть заплава на десятки метрів до захисної дамби вкриті безсмертним пластиком. Пластику багато, тут би треба нам лінію по переробці. Непогана, бо бізнес-ідея була, я думаю, стартап, тепер модне слово, тут би це окупилося швидко у нас. У селі кілька разів влаштовували генеральне прибирання. Втім, зізнається сільський голова, місцевого ресурсу не вистачить, аби розчистити, бодай, те, що накопичилось у межах Реметів. Про пластикові апокаліпси знають і в районі, та навіть водники. Однак ніхто не поспішає втрутитись і зробити Боржаву чистою.